Виготовляти ляльки з текстилю тернополянка Наталія Басараб почала 1,5 року тому. Їх робила для онуки, друзів та знайомих. Коли почалася повномасштабна війна, вирішила, робитиме їх на продаж, щоб підтримати українських воїнів. Ми всі щось хочемо добре зробити для перемоги, для наших воїнів, для наших людей. Ну, я от таким наївним способом, напевно, що там лялька. І я вирішила зробити в воєнній формі. Є дівчинка, є хлопчик. От, хлопчик. Є в такому національному костюмі, тому що все-таки хай виховуються діти в таких національних традиціях, яка вишивка, коралі, який наш костюм красивий, яка наша нація красива. Присвятила свої вироби дітям-волонтерам, каже жінка. Що багато є дітей-волонтерів, які просто допомагають, які і співають. От, наприклад, як на площі там співають, і вони для воїнів, для ЗСУ, вони гроші заробляють. Ходять в волонтерські центри і допомагають навіть своєю працею. Це велика гордість і повага до наших дітей, які вони патріоти, як вони чекають перемоги. Тому для них хочеться теж щось добре зробити, гарне. Є в колекції Наталії Басараб композиція, яку вона створила за мотивами марки із зображення російського воєнного корабля. Настільки та марка популярна і взагалі сам той вислів популярний, що я собі подумала, треба зробити, але ж як його зробити? Лялька така дитяча не вийде, я думала багато. І думаю, ні, я просто зроблю в формі такої скульптури. Я не дуже добре знаю форму воєнну, тому мені прийшлось дивитись багато. Ну, в інтернеті, Богу дякувати, є все. Треба було багато переглянути всього, і як форма, яка вона, які в неї там. Правда, чоловік багато розказував, то бронік, бронежилет, так він, що там є, бо я мушу знати конкретно, якщо я то роблю, то я мушу знати, що воно, як воно, і до чого воно предназначене, бо я практично робила його копію. Композицію із зображенням російського воєнного корабля Наталія Басараб планує розмістити на особистій сторінці у соцмережах та виставити на аукціон. Гроші, виручені від продажу, передасть на допомогу ЗСУ, каже жінка. Зараз продовжує працювати над створенням колекції патріотичних ляльок, розповідає Наталія Басараб. Нам, українцям, треба повертатися до своїх традицій, до своєї мови, до всього того, що в нас таке прекрасне, чого ми, напевно, може навіть і трохи роками, бо я все-таки ще в Радянському Союзі жила. Якось було таке, ми нічого не знали про свою Україну, про свій народ, його традиції. Тому все своє треба відкривати, так як я для себе все своє заново відкрила тепер. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.